Вашої уваги ми розпочинаємо брифінг народних депутатів від фракції Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Валентина Наливайченка, Михайла Волинця, Олексія Кучеренка та Андрія Ніколаєнка. Шановні колеги, сьогодні ми ініціюємо і започатковуємо створення слідчої комісії в парламенті. Слідча комісія, за нашим наполяганням та за інформацією, яку володіємо на сьогодні, розслідуватиме, чому енергетика України опинилася зараз в катастрофічній кризі. Причому криза системна і всеохоплююча. Криза вперше за роки незалежності за масштабами і наслідками. Але є конкретні особи, які призвели до цієї кризи. Є конкретні топ-посадовці, щодо яких ми будемо вимагати розслідування та притягнення до відповідальності усіх причетних, які призвели до кризи в українській енергетиці. Маємо достовірні дані, які будемо вкладати в основу роботи комісії щодо голови комітету з енергетики цієї Верховної Ради, щодо посадових осіб Національної комісії з регулювання енергетики і комунальних послуг, які корупційними, вмотивованими точно ззовні антиукраїнськими рішеннями і призвели до катастрофи в українській енергетичній галузі. Крім того, для нас є вкрай турбуюча інформація, яка має ознаки державної зради цими топ-посадовцями, оскільки саме вони ініціювали і незаконно протягнули минулого року імпорт струму електроенергії з Російської Федерації. З компанії, вдумайтесь, яка знаходиться під міжнародними санкціями. Керівник цієї компанії російської під персональними санкціями міжнародними Сполучених Штатів Америки. Тому друге, чим буде займатися наша комісія слідча в парламенті, це у співпраці з нашими американськими партнерами, з Конгресом США, ми з'ясуємо та будемо вимагати арешту та конфіскації усіх міжнародних активів, усіх топ-посадовців України, названих і ще не названих, які причетні до цих антиукраїнських корупційних оборудок. Прошу також послухати моїх шановних колег Олексій Кучеренко. Дякую. Шановні друзі, ми всі з вами стали свідками в останні дні, коли купка політиканів від енергетики та біля енергетики бігає по всіх каналах і вирішить про те, що хтось грабує український енергоатом, хтось заганяє в борги державну компанію «Гарантований покупець», хтось, не зрозуміло хто, заганяє в борги шахти, які потім виключають і в простій заганяють. Так ось я можу вам сказати абсолютно чітко і радий, що з нами в команді фахові юристи, які мають досвід роботи правоохоронних органів. Мова йде про змову, мова йде про організацію групи, яка на різних посадах забезпечила і, по суті, гарантувала спекулянтам на енергоринку заробіток мільярдних прибутків, так звана торгівля повітрям. А в цей час ці мільярди не потрапляли до шахтарів, не потрапляли до компанії «Енергоатом». На превеликий жаль, документи, які ми вже маємо на підставі наших депутатських запитів, свідчать про те, що цю схему покривала Національна комісія з регулювання енергетики. Цю схему, на жаль, покривала своєю бездіяльністю і Антимонопольний комітет України. І Служба безпеки України отримувала повну інформацію стосовно цієї схеми, але так само дозволила їй працювати 5 останніх місяців. А це сума декілька мільярдів гривень, які, по суті, були вийняті з генерації. Шановні друзі, я і ми з колегами гарантуємо вам, що в повній прозорості і контакті з вами ми виведемо обов'язково на чисту воду і доведемо, і поставимо питання, хто конкретні посадові особи, які організували цю схему, яка має бути їх міра відповідальності. Дуже пан Михайло Волонець, прошу. Шановні телеглядачі, всі, хто нас бачить і слухає, повідомляю, що я входжу до складу антикризового штабу по подоланню кризових явищ в енергетичному секторі України. Цей штаб очолив прем'єр-міністр, куди війшли представники різних інституцій державних,
І ми побачили, що в системній кризі опинилася вся енергетика, яка є фундаментом промисловості України. А виходячи з цього, хочу проінформувати, що вже впродовж багатьох місяців блоки теплових електростанцій і теплоцентралей, а також вугільні шахти знаходяться на простої. Це приводить до того, що місцеві центральні бюджети не дотримують кошти в бюджет. Зростає соціальна напруга. Вчора в Донецькій області шахтарі-вугільники перекривали транспортні артерії. Вони блокували дорогу в обласному центрі Краматорську. І наступне. Я добровільно ходжу на допити в НАБУ і в ДБР для того, щоб розкрити і повідомити контролюючим органам той масштаб корупції, який виник зараз в енергетиці, і про причетність високопосадовців, в тому числі і наших колег, до корупційних схем, а також їхню діяльність на користь інших країн. Дякую вам за увагу. Я хочу додати від себе, як людина, яка має відношення до Кіровоградської області, про те, що основою нашої енергетичної незалежності в атомній енергетиці є шахти, і не лише вугільні шахти, а й урановидобувні шахти. А тому ситуація, яка склалась сьогодні з фактично доведенням до банкрутства єдиного підприємства, яке забезпечує українські атомні блоки, українським вітчизняним ураном східного гірничо-збагачувального комбінату, який знаходиться в Жовтих Водах, теж буде предметом діяльності зазначеної ТСК, тому що неплатежі, які виникли перед Енергоатомом, призвели до ще більш складної ситуації на цьому державному стратегічному підприємстві. Я впевнений, ТСК буде ефективною, і ті, хто замахнувся на українську державну енергетичну систему, понесуть законну відповідальність. Дякую. Дякую, брифінг завершено.